Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такий оригінальний та дуже красивий салатик під назвою «Лисяча шубка». Аби не займати зайвого часу, я вже заздалегідь підготувала всі продукти. Я вже відварила моркву та картоплю. Я їх натерла на крупній терці. На тій самій крупній терці я натерла яйця, посмажила із цибулею гриби, порізала оселедець. Цього разу я взяла готове філе. Знадобиться ще буквально одна зелена цибулинка. Можна, в принципі, використовувати і звичайну цибулю, просто мілко дуже її порізати, але все-таки зеленою виходить краще. І потрібен буде майонез. Для початку до оселедця я додаю цибулю. Теж додаю буквально одну чайну ложку майонезу. І все обережно перемішаю. І першим шаром буду викладати саме оселедець із цибулею. Наступний шар буде із картоплі. Для зручності майонез, що в мене лишався, я приклала у кондитерський пакет. Якщо такого немає, можна використовувати звичайний такий цупкенький пакет, обрізати кінчик, або взагалі можна ложкою розмастити, це не є суттєво. І тепер трішки на картоплю додаю майонезу. Наступний шар із смажених грибів із цибулею теж рівномірно буду розподіляти. Наступний шар із варених яєць. Далі знову зовсім трошки майонезу. І останнім шаром викладаю варену моркву, формуючи лисячу шубку. Зверху я розподілила залишки майонезу. Ось такий салатик вийшов. Поставлю його на декілька годин у холодильник, а краще на ніч, і можна буде подавати до столу. А я хочу всім подякувати за увагу, з прийдешніми святами. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Будемо готувати разом. Всім, як завжди, миру і злагоди, та до зустрічі в наступних відео.